Розлетівся на друзки. У Таромському злетів у повітря двоповерховий будинок. Інцидент стався близько 4-ї ранку. В результаті зруйнована вщент споруда, залишився лише фундамент, зачепило і сусідські будинки. Що стало причиною вибуху та як почуває себе господар будинку, з'ясовували наші журналісти. Ранком мешканці вулиці генерала Воливача, що у Таромському, розбудив страшний гуркіт. Ми спали без 24, какой-то такой, как пух такой, знаете, как будто в нас что-то влетело. Вот. Муж вышел на улицу и сказал, что нет дома соседнего. Полдома разрушено, а у нас запах строительной пыли. Гром страшный, глянули, вроде же дождя немає, а мимо стекол пролетают у нас какие-то куски. Мы думали, это может какая-то фанера подняла от ветра, или что, а получилось, что это падал шифер из окон. Такой силы был взрыв, мы такого не чули, что даже от учхоз, это у нас 3 км отсюда, люди внизу живут, и они почули этот взрыв. Бо сьогодні помагали нам, це шифер привозили. І кажуть, ми почули, ми проснулися. Сусіди кинулись до місця аварії. Від будинку лишилась сама цегла. Тоді ж люди викликали швидку, поліцію та ДСНС. Безпосередньо по прибуттю на місце події будь-яких ознак горіння чи пожежі не було вилито. Наші працівники здійснили викрите чергування на місці події. Будь-які заходи щодо гасіння пожежі не здійснювалися, тому що пожежі не було. Цегла від будинку, що впав, полетіла на подвір'я сусідів. Від руйнації їхнього помешкання, каже господиня, врятував оцей залізний паркан. Втім, і тут без збитків не минулося. Вибило шибки, повністю зруйнувало фронтон. Кут першого поверху понівечений, будівлею пішла тріщина. У сусідку, що далі вулицею, дах перетворився на решето. Ми приходимо туди на участок 4 утра, він виходить з завалу, як отой термінатор, який автоматом. І що то, голова така опалена, і все це порвано в крові, визвали 47-річного власника будинку шпиталізували до другої міської лікарні. Медики кажуть, у нього численні уламкові поранення, опечено 30% тіла, в тому числі й дихальні шляхи. Найбільше постраждало обличчя та руки. Є ще й розрив барабанних перепонок, і слышить в настоящее время не все. Такі ожоги, як у нього по площаді і по глибині, сопровождаються ожоговою болезнью, починається вона. Первый период ожоговой болезни – это шок. У него тяжелый ожоговый шок. Наразі постраждали в реанімації, а сусіди продовжують відкопувати завали. До вечора на місці події чергують ДСНСники та аварійна газова служба. Кажуть, до газопостачання будинок під'єднаний не був. Втім, зі слів власника будинку, там стояв 50-літровий балон з метаном. Його чоловік буцімто придбав для ремонтних робіт. Никто ничего не может сказать, пока никто ничего не может понять, что это. Но газовщики не уезжают, потому что даже он траншею уже копают. Наразі вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 270 Кримінального кодексу України, а саме порушення встановлених законодавством правил пожежної безпеки. Вже в рамках відкритого кримінального провадження поліцейські будуть встановлювати причину вибуху. Хто відновлюватиме сусідам зруйновані будинки, таромчани не знають. Наразі збирають документи і шукають прихистку в друзів, бо ж не впевнені, що лишатись біля місця вибуху безпечно. Вероніка Орлова, Галина Гусак, Таїсія Скрипник, Андрій Сергієв та Максим Бодриченко. Новини на Д1.